Чи плануються ще якісь створення або ліквідація якихось підрозділів міської ради чи комунальних підприємств? У нас зараз відбудуться серйозні оргштатні зміни. Ці серйозні оргштатні зміни пов'язані в тому числі і створенням об'єднаної територіальної громади, тому що збільшується кількість населення, який ми будемо надавати послугу. І що важливо, суттєво збільшується територія. Да? А це, скажімо так, напевно, не утруднює, не ускладнює, але надає певної специфіки управлінню. Да? Тому що я фактично відлагодив зараз, як на мене, дуже ефективний механізм управління в межах міста і систему контролю, планування і так далі. Зараз ми дуже сильно виросли територіально. Це зовсім інша логістика, да? Бо тепер треба контролювати безпосередньо і те, що в Богданівцях Дерев'янського району відбувається, те, що в Водичках відбувається, в Івантівцях, в Череповій, в Пирогівцях, в Бахматівцях. Тепер треба буде міняти трохи систему управління. І через то у нас будуть серйозні штатні зміни. Буде збільшена штатна чисельність працівників виконкому, тому що фактично всі ті структури, які обслуговували там, будуть ліквідовані. Відповідно, нам доведеться добирати частину цих людей, частину інших людей, щоб надавати там адміністративну послугу, да, це реєстратор, адміністратор, надавати там соціальну послугу, це працівники терцентру і управління соцзахисту, надавати там інші послуги, які влада забезпечує, це питання там землі, староста, тому фактично штатна чисельність Смілянської міської ради буде збільшена, ну, але вона точно буде менша, ніж якби ми зробили суху математику, то, що зараз є, плюс те, що там є. Тобто загально ми однозначно зекономимо, але штатна чисельність збільшиться. Тому під це збільшення відбудуться і безпосередньо організаційні зміни. Дійсно, ми хочемо створити департамент інфраструктури житлово-комунального господарства, об'єднавши управління комунального майна з управлінням житлово-комунального господарства і підпорядкувавши туди ще, власне, і МКП по утриманню нежитлових приміщень, щоб надати цим напрямкам єдиної структури. Розглядаємо ще різні варіанти, скажімо так, по управлінню транспорту з можливим його приєднанням. Це так, так би мовити, це питання, яке ми зараз аналізуємо. Розглядаємо можливість реформування департаменту архітектури і містобудування земельних ресурсів. Мене не зовсім, скажу так, задовольняє той формат, в якому він зараз існує. Цілком можливо, що там теж будуть безпосередньо організаційні зміни безпосередньо в цьому департаменті. Ну, зміни так само можуть відбутись в управлінні соціального захисту, але вони там не буде ні об'єднання, ні приєднання, там можуть бути, скажімо так, певні організаційні зміни з метою покращення ефективності роботи самого управління. Тому що там деякі відділи і деякі посади один одного трохи дублюють і так далі. Але це організаційне впорядкування, яке не вплине безпосередньо на самих працівників. Ну, по суті, ми формуємо, навіть не формуємо, а суттєво змінюємо і удосконалюємо існуючу структуру, щоб вона так само ефективно їхала далі. Вплине це створення ОТГ і, відповідно, укрупнення на, саме на безпосередньо на місто в фінансовому плані? Звичайно, що вплине. Звичайно, що це будуть доволі такі серйозні наслідки, бо ми беремо на себе доволі такі серйозний багаж і значно більшу відповідальність. В усіх селах, які приєдналися до Хмельницького, я так само здобув величезну підтримку. Ми так само, да, там, по суті, без будь-якої агітації, я навіть і не їздив туди під час виборчої кампанії, абсолютно свідомо. Вони так само покладають на нас невелику надію, бо вони бачили все, що відбувається в Хмельницькому. Бачили, відчували, працюють, чи діти працюють і так далі. Тому ми так само не маємо там, права їхню десь довіру не виправдати. Це стосуватиметься і покращення інфраструктури. Звичайно, що ми за рік, за два там все не відбудуємо, не побудуємо. Але вже от зараз, наприклад, ми поставили завдання в кожному великому селі обов'язково спланувати кожен рік будівництво одного спортивного майданчика, як ми це будуємо біля наших шкіл. Да? Визначити перелік зараз тих доріг, які так само там потребують в першу чергу ремонту, бо
там, наприклад, громадський транспорт, або вони є важливими дорожніми артеріями, якби ми так само могли чітко розпланувати на 5 років і по кілька об'єктів показувати. Да, сьогодні ми робимо в Лишині, завтра ми робимо там, в Шаровесі, післязавтра ми робимо в Копистині. І чітко людям це по-чесному сказати, да, що ви от з нами за 5 років ви отримуєте чітко по року тут майданчик, тут дорогу, тут освітлення, тут водогін, наприклад, тут нормальне транспортне сполучення і так далі. Це все буде впливати на фінансовий ресурс суттєво, да, тому що це додаткові видатки. Ну, але з іншого боку, це так само подальший розвиток міста, тому що ми отримуємо додаткові території. Після приєднання ми обов'язково проведемо хороший аудит всіх цих територій, проаналізуємо ті рішення, які останнім часом приймалися місцевими радами на предмет їх законності і ефективності взагалі, бо там навіть зараз сесії ще відбуваються. Повністю проаналізуємо резерви, тому що ми вже, по суті, ту інформацію аналізуємо, там, в тому числі і земельні питання, проаналізуємо резерви наповнення міського бюджету за рахунок тих територій, подивимося, скажімо так, і економічну складову, де ми можемо так само там рости і розширятися. Подивимося безпосередньо трудовий потенціал, робочі руки. Ну, я думаю, що все буде нормально. Це буде нормально, це об'єктивна реальність. Місто має рости не тільки якісно, а й в ширину в тому числі. Тому що розвиток це передбачає обов'язково. Я кілька років тому був в одному з польських міст, вони навколишні території просто банально викуповували, бо їм треба місця під спальний мікрорайон, наприклад, під індустріальний парк, під якісь інші промислові зони. Ну, а всередині це вже неможливо ніде робити, тому треба рости. І від цього росту всі виграють, в тому числі і ці села виграють, які приєдналися до міста. Тут на питання, як взагалі відбувається ваша комунікація з президентом, з його офісом, з центральною владою? Ну, фактично ніяк. Да, один, здається, був очний захід, куди запросили міських голів, то що було до пандемії, але я тоді на ньому присутній не був, бо в мене, здається, тоді сесія міської ради була. Тобто один захід за вже півтора року. Так не можна комунікувати, в принципі. Да. Зараз змінився ніби відповідальний за регіональну політику. Зараз, я думаю, що десь найближчим часом відбудеться розмова. І я дуже сподіваюся, що все-таки якісь мости комунікаційні будуть будуватися. З прем'єром я взагалі один раз бачився там 15 хвилин, коли він Хмельницький приїжджав. Ну, так не було раніше, насправді. Було кілька селекторів, але це тільки після того, як міські голови починають жорстко, да, озвучувати свої позиції. І з нами сідають, починають говорити. Це неправильна комунікація. Особливо, коли є спільні виклики, такі як пандемія. Да? Мери тягнуться на своїх плечах. Один між собою радяться, комунікуються, обмінюють досвід, допомагають. Ну, а там комунікації нема. Бо якщо є, то вона просто пуста абсолютно. З обласною державною адміністрацією останні місяці хороша комунікація, насправді. На початках було багато непорозумінь. Зараз абсолютно нормально на рівні штабів. Абсолютно нормально на рівні, скажімо так, і керівництва. Ми комунікуємо, спілкуємося, коли був адаптивний карантин, постійно радились, і як наслідок приймали абсолютно адекватні рішення, які призвели, по-перше, до стабілізації ситуації в місті, і, по-друге, скажімо, да, дали можливість нашій економіці в місті всі працювати, навіть незважаючи на те, що ми майже місяць були в червоній зоні. Тобто тут комунікація абсолютно адекватна і нормальна. От деякі з ваших опонентів закидають таке вам, що мер Тернополя Надал нібито ваш куратор. Чи так це, чи ні? І взагалі, це... як ваша робота, співпраця полягає? Я такі речі смішні читав, але вони відверто смішні і дивні. У мене ніколи не було куратора, нема і не буде. Да? Я така людина, яка ніколи над собою кураторів не передбачає. І не передбачує. Да? Тобто в мене їх ніколи не було і нема. І там, да, поняття кураторів, наглядачів, смотрящих, це точно не до мене. Їх ніколи не було і нема. З Тернополем в нас абсолютно нормальна співпраця. І з Надалом в мене абсолютно нормальна співпраця. І з Русланом Марцинком в мене нормальна співпраця. І буде з Розпосідком нормальна співпраця однозначно.
Крім того, в мене абсолютно хороша комунікація з міським головою Житомира, наприклад. Да, я, чесно кажучи, навіть ніколи не слідкував, від якої він партії балотувався. Цього разу здається від пропозиції. З Моргуновим Вінницьким так само, да, абсолютно нормальна, тісна комунікація. Тобто це, скажімо так, останні події нас всіх об'єднали навколо спільних проблем. Ми радимось не з міністрами і урядом, а одні між собою. І допомагаємо один одному, купуємо тести, купуємо на всіх. Знаходимо кисневі концентратори, ділимось постачальниками з усіма. Хто раніше знайшов, той один одному підказує. Да? Тобто тут абсолютно була така хороша, дружня підтримка, причому різних людей, да? Політично різних людей. Але ми однодумці навколо того, що міста – це частина України, і Україна понад усе. Через то ми нормально співпрацюємо. От в таких речах вона, власне, і вимірюється. Досвід ми від всіх приймаємо. Да? Я дуже люблю слова Шевченка: і чужого навчайтесь, і свого не цурайтесь. Ми дивимося всі успішні речі, які роблять інші міста, і не тільки України, і не боїмося їх в себе впроваджувати. Причому вважаємо, що впроваджуємо їх в себе ще якісніше. Аналогічно ми і з іншими з радістю досвідом ділимося, тому що вважаємо, що, звичайно, що ми маємо бути містом номер один, але від розвитку усіх міст точно виграє Україна. Тому це теж момент співпраці, коли ми обмінюємося успішними реалізованими проектами один з одним. Всі абсолютно, причому на рівноправних умовах. Ніхто нікому нічого не жалкує. Теж таку дурь відверту чув про те, що у нас там є тернопільські підрядники. Ну, у нас були тернопільські підрядники, які ми вигнали, бо вони зробили безтолково і неякісно прибудинкову територію на Кручатова 3/3/1 і 5. От реально після об'єкту вигнали, навіть з ними не розрахувалися. Тому що тут же ж не є критерій місця реєстрації підрядника. Критерій дуже простий – здатність підрядника виконувати якісну роботу. І абсолютно більшість робіт, ну, напевно, відсотків так 99, якщо взяти, виконують хмельницькі підрядники. Але тендерні закупівлі передбачають можливість будь-кому заходити з будь-яких точок, брати участь. Да, у нас були різні постачальники там, зовнішнього освітлення, на жаль, вигравали не хмельницькі. А те, що стосується робіт, якщо взяти там суму коштів, яка реалізована за час місті, ну, іногородні, ну, один, ну, два, ну, хай, ну, 3% максимум зробили. Був ще один тернопільський підрядник, який дороги робив, теж зробив дуже погано коло на темпі, щоправда, за попередників, але так само більше в місті вже не працює. До нас він ще працював, хоча дволітки непогане підприємство. Площу, громадський простір на електроніці робили тернополяни. Виграли, чесно, тендер, зробили доволі таки нормально, якісно. Тому це абсолютно повна дурня. Ну, в законний спосіб ми завжди намагаємося віддавати пріоритет хмельницьким, да? Тому що ми розуміємо, що ці гроші залишаються тут. І я дуже тішуся, що такі об'єкти, як, наприклад, там школа на Озерній, Палац спорту грає саме хмельницький підрядник, тому що він, освоюючи ці кошти, платить величезні податки з цих самих коштів назад в міський бюджет і в державний бюджет. Тому немає, ніколи не було і не буде, в принципі, ніякого кураторства. Я, можливо, навіть, ну, приблизно з цими всіма, що я назвав, приблизно, абсолютно, десь приблизно рівна співпраця в частині допомоги один одному. 5 проблем, які ви плануєте вирішити протягом наступних 5 років? 5 проблем? Ну, я ніколи, скажімо так, не люблю цього питання, коли називають одну, дві, три чи 5 проблем. Я скажу от ті ключові речі, які я буду вирішувати найближчих 5 років. Всі ці речі, до речі, передбачені стратегією розвитку Хмельницька до 2025 року. Я з 2015 року, да, і взагалі в житті до таких речей підходжу дуже системно. Тобто ми почали розвиток Хмельницького не з якихось там фантазійних речей, з того, щоб там фонар щепити, там фонтан відремонтувати, умовно кажучи. Да. Ми розробили стратегію розвитку міста до 2025 року. Стратегію ми писали разом з хмельничанами. Да. Тобто формат написання стратегії був максимально правильним, бо можна було просто наняти, умовно кажучи, фахівців, дати їм технічне завдання, вони написали, як це завжди робилося в багатьох містах, хороший науковий продукт, але цей продукт нереалістичний. Да? Просто є стратегія, її всі показують і всі нею тикають.
Ми півроку фокус-групи, формат світового кафе, робочі групи, різні галузеві об'єднання, бізнес, там, да, освіта, охорона здоров'я, форми, все-все напрацьовувалось півроку, щоб отримати максимальну інформацію від хмельничан. Потім це все було з залученням, звичайно, науки, да, і наукових установ, з залученням всіх тих робочих груп, чиновників, науковців. Ми підготували, як на мене, дуже якісну стратегію, частину її реалістичності. Далі під стратегією формується план розвитку, план реалізації заходів на виконання стратегії. Він є трирічним. Да, він у нас був 2016-2019, зараз 2020-2023, і потім буде 2023-2025. В плані взагалі прописуються вже конкретні речі. Яка дорога ремонтується і чому вона ремонтується. Де робиться зовнішнє освітлення і чому воно робиться, да? Куди підводиться водогін, яка котельня реконструюється, скільки це дає нам ефекту по теплопостачанню і фінансового ефекту, де ми шукаємо резерви для наповнення бюджету, де ми підтримуємо бізнес і так далі. І фактично раз в квартал збирається робоча група, яка аналізує стан виконання заходів стратегії. За підсумком цього аналізу я отримую доповідну записку. Я бачу, який посадовець, яке управління, яке комунальне підприємство, що зробило, чого не зробило, якщо не зробило, то чому. Да? І тому мені дуже легко, наприклад, свою роботу планувати, бо вона дуже чітко, стратегічно і системно безпосередньо визначена. На найближчі 5 років головна, напевно, ну не головна, одна з головних – це сміттєпереробка. Це взагалі формат поводження з побутовими відходами. Бо багато, знову ж таки, хто говорить просто, треба побудувати завод. Будівництво сміттєпереробного заводу не вирішує проблеми поводження з побутовими відходами. Бо, наприклад, сміттєпереробний завод і небезпечні відходи – це зовсім різні речі. Да? Там батарейка, люмінесцентна лампа, медичні відходи є, сміттєпереробний завод їх не переробляє. Це і біологічні відходи медичні, і небіологічні відходи медичні. Да, елементарний вирваний зуб, наприклад, да? Чи там наслідки операційного втручання. Тому ми розробили хорошу комплексну систему поводження з побутовими відходами. Там небезпечні проєкти КОБУС, який працює. Зараз проєкт медичних відходів фактично відпрацьовується на стадії завершення. Там сортування і створення центру управління відходами. Там дегазація діючого сміттєзвалища, яка працює, завдяки якій ми вже 4 мільйони гривень заробили. І там будівництво сміттєпереробного комплексу, а також впорядкування сміттєзвалища до європейських стандартів. Да? Тобто це, по суті, одна з зараз головних проблем. Екологічна проблема, побутова проблема, яку ми плануємо продовжити вирішити. Цього року, наступного, вибачаюсь, року вже плануємо починати безпосередньо сам процес будівництва сміттєпереробного комплексу. Ми вже навіть в бюджеті закладаємо наше співфінансування на повернення кредиту. Чекаємо вже, власне, коштів і на впорядкування сміттєзвалища. Тобто, фактично, 2021-2022 рік – реальний час, за який цей процес вже набуде значно більших, скажімо так, видимих рис, ніж то є зараз. Але це і далі буде продовжуватись, тому що сортувати дітей і містян треба буде вчити і в 23-му, 24-му, 25-му році. Це саме стосується і контейнерів. На наступний рік ми хочемо повністю забрати контейнери старі, 0,75-ки поставити, єврики однокубові, купити ще додаткову техніку для вивезення сміття. Тобто це абсолютно комплексне рішення для побутових відходів. Плюс, однозначно, планую за наступну каденцію завершити будівництво палацу спорту. Насправді, це дуже важливий об'єкт. Да? Бо багато хто те, що ви коли слово «палац спорту», думаю, що це винятково для того, щоб там «Сокіл» чи «Новатор» чемпіонат України грав. Це величезний комплекс, да? Така собі точка спортивно-розважально-ділового життя. Тому що там буде все відбуватися. Там будуть відбуватися будь-які спортивні змагання. Ігрові, індивідуальні. Там будуть відбуватися тренування. Там будуть відбуватися концерти. Там будуть відбуватися виставки. Там будуть відбуватися форуми. Тобто це надзвичайно важливий об'єкт,
для міста з усіх точок зору. Дуже хочу активно попрацювати над аеропортом. Я не можу сказати, що ми запустимо його в роботу, тому що об'єктивно тут не все від мене залежить. Якщо там сміттєпереробка, палац, тут моя пряма відповідальність, то аеропорт, скажімо так, я більше беру на себе відповідальності, ніж вона є моєю. Ми будемо мати найбільшу фракцію в обласній раді, це дасть нам можливість, скажімо так, трошки це питання зрушувати на рівні області. Ну і дуже сподіваюся, що все-таки десь в ході найближчих парламентських виборів ми будемо мати хороше представництво в парламенті, яке дасть нам змогу серйозно лобіювати це питання на рівні держави. Бо тут держава, область, місто втрьох цю ситуацію можуть зрушити, і в Хмельницькому аеропорт має з'явитися. Аеропорт – це так само подальша перспектива. Без аеропорту Хмельницький через 3-5 років не буде розвиватися. Да? Ну, або буде розвиватися, але дуже такими слабенькими периферійними темпами. Для того, щоб це був серйозний розвиток, аеропорт має бути обов'язково. Це однозначно продовження всіх тих інфраструктурних проєктів, які ми почали. Будівництва доріг, навчальних закладів, спортивної інфраструктури, фізкультурної інфраструктури. Прибудинкові території, житловий фонд, вирішення екологічних питань, Південний Буг. Зараз ми завершуємо проєкт розчистки річки Кудринка. Далі хочемо замовляти проєкт по Плоскій. Тобто ті всі екологічні проблеми так само, да, плануємо максимально вирішувати. З робочих питань це продовження, скажімо так, придбання нового транспорту і покращення пасажирських перевезень. Ну і те, за що ми хочемо серйозно взятися, ну, але теж вимагатиме серйозних фінансових витрат, це будівництво, по суті, створення, правильніше було сказати, нового транспортного коридору в місті Хмельницькому. Існуючий транспортний коридор, яким, по суті, є вулиця Кам'янецька, він наразі дуже з великою проблемою вирішує ситуацію взагалі в нас з транспортом. Ну, місту потрібен другий транспортний коридор. І я цим транспортним коридором бачу розв'язку на вулиці Старокостянтинівське шосе від Шевченка, потім з'їздами на Проскурівську через залізницю і з'їздами на Красовського Толстого. На ліворуч на Красовського, праворуч на Толстого. Там зараз де не працюється і переїзд. Так, да. Він тільки пішохідний. Да. Ми робили проєктні пропозиції ще 2 роки тому. Залізниця нам погоджувала можливість такого будівництва, бо треба було спочатку просто проаналізувати, чи це можливо. Там величезна кількість мереж і так далі. Це технічно можливо естакадою 8-метровою будувати. Тому цілком можливо, що навіть на наступний рік ми закладемо кошти вже на проєкт кошторисну документацію. Це буде дороговартісна проєкт кошторисна документація. Ну і це буде дуже дороговартісний проєкт, який ми точно не зможемо своїми силами реалізувати, але який надзвичайно місту потрібен. Да? Бо це інший транспортний коридор, куди можна буде величезну кількість транспорту вантажного відправляти, легкового, і навіть ми хочемо проєктувати так, щоб можна було і громадський транспорт теж туди безпосередньо частину громадського транспорту туди спрямовувати. Ця розв'язка плюс будівництво дороги, яку ми зараз проєктуємо від Зарічанської, по суті, від електроніки до Західної окружної вздовж Південного Бугу, плюс будівництво вулиці Мєльникова, яку ми зараз будуємо, вже будуємо від Зарічанської до Трудової. Ну от ці власні об'єкти, насправді, вони дуже суттєво вирішать проблему з заторами в місті. Але вони всі дуже дорогі. Мєльникова – це 65 мільйонів гривень повністю. Проєкт на та, що до Західної окружної від Зарічанської буде близько 100 мільйонів гривень. Розв'язка, ми навіть не готові зараз сказати, але це буде, може бути десь до 1 мільярда гривень, зважаючи на прецеденти ті, які є от безпосередньо в Україні такого будівництва. Ну, це дуже дорогі, насправді, речі. Ну, але інакших варіантів нема, тому що все те, що ми можемо зробити в частині розмітки, світлофорів, ми вже все фактично зробили. Да? І тільки нові транспортні коридори можуть ту ситуацію безпосередньо вирішити. Плюс зараз буде аналіз
з залученням знову ж таки науковців стосовно вирішення ще одного моменту вирішення цієї проблеми, це смуги для виняткового громадського руху. Ми хочемо попробувати, щоб громадський транспорт мав окрему смугу. Але спочатку проаналізуємо, чи то варто, щоб не ускладнити тим. Ну і вивчаємо зараз типову, напевно, таку стандартну ситуацію для урбаністів і для багатьох європейських міст, коли центр максимально забирають безпосередньо транспорт. Да? В центрі працює тільки громадський транспорт і безпосередньо тролейбуси, велосипеди, пішки і так далі. Але для того, щоб це робити, треба так само зробити дуже хороший великий аналіз. Це і багаторівневі паркінги, ну і всю повністю логістику так само ми проаналізуємо. Це поки що так, да, більше як фантазія насправді. Ну але ми приречені цю проблему вирішувати, тому що вона з кожним роком буде тільки збільшуватися. Кількість транспорту стає все більше і більше. Це добре, бо це означає, що зростає забезпеченість містян. А вся інфраструктура, фактично, яка будувалася, набудувалася 30-40 років тому, з розрахунку кількості автомобілів там в сотні разів менше. І ніякі десь розширення, точкові розширення якихось кусків дороги нічого не вирішують. І взагалі, якщо подивитись на світовий досвід, то розширення доріг нічого хорошого не дає. Але якби не карантинні обмеження, об'єктивно, вона була б набагато менша, тому що ми за останній рік дуже сильно збільшили кількість тролейбусів. В 2016 році на лінію виходило 55, максимум 58 тролейбусів в день. Ми зараз дотягнули до того, що виходило 85 тролейбусів на лінію, завдяки тому, що нові купували, завдяки тому, що зарплату підняли, завдяки тому, що навчання проводили. Ну, зараз менше виходить. Вчора, власне, бо я в понеділок вранці завжди отримую ту оперативну інформацію, у нас було 78 тролейбусів. Але все одно, да, 55 і 78 – це плюс 23 тролейбус. Якби зараз тролейбус перевозив, як він перевозив в середньому 50-70 пасажирів, а в часи пік навіть і 100-106, то цієї проблеми би не було б такої. Їх взагалі би фактично не було. Але він перевозить тільки сидячих. А сидячих – це 15, в інших машинах – 16. Да? Тому цих одиниць не вистачає, через то проблема є величезна. Якби не було карантинних обмежень, була б набагато меншою насправді. Плюс, ну і двійка виїхала великогабаритна, і 49-та виїхала великогабаритна, і 30-ка була одна великогабаритна. Ці всі речі би продовжувались далі, якби, звичайно ж, не карантин, і потрошки великий габарит би виходив би і виходив би. Там один з перевізників Мерседеси доволі таки класні купив великогабаритні, ну, дуже класні насправді. І теж готовий був би їх випускати, але є момент. Треба економіку розуміти. Да? От ми зараз тролейбус дотуємо кожен місяць на величезні суми, тому що він везе не 80 пасажирів, а 15. Все ж таки, щодо громадського транспорту, який ви бачите механізм, те, щоб водії більше, особливо приватні перевізники, користувалися Дозор Сіті і дотримувалися графіків руху. Бо сьогоднішній приклад, допустимо, користуюсь громадським транспортом щодня, заходжу, 9-та школа, сідаю, тролейбуси показує, хто коли приїде, маршруток взагалі немає. Автобуси ні. Взагалі немає. Хоч вони їдуть, але їх немає. Ну, власне, є кілька методів впливу, да, і ми ті методи впливу застосовуємо. У нас і розірвання договорів передбачено, і інша низка каральних санкцій, і мінусові бали на конкурс. Ну, але об'єктивно зараз в цих умовах ми їх не застосовуємо, щоб не зробити ще гірше. Зміни в транспортній галузі, вони так само будуть продовжуватися. Ми більшу ставку робимо саме на комунальний транспорт. І нові тролейбуси ми будемо обов'язково купувати, і автобуси у нас в планах купувати. Ми мали ще в цьому році купити 10 штук, але гроші були змушені зняти через пандемію. Ну але купимо в 2021-2022 році, будемо купувати великогабаритні комунальні, які точно будуть в Дозорі, і будуть розуміти ту всю відповідальність. Хто не буде розуміти, ми ж теж ті всі речі моніторимо, аналізуємо і бачимо. І хто себе веде безсовісно, ну, не буде мати шансів більше працювати. Яка зараз ситуація з індустріальним парком, коли вже управляючі компанії мають обрати і почати якесь будівництво там?
Ну, власне, ми чекаємо розгляду зараз законопроекту по індустріальних парках, бо в нас все готово. Ми його ж внесли в реєстр, він внесений в реєстр, офіційно створений, зареєстрований, під нього розроблена програма, визначено положення про проведення конкурсу на управляючу компанію. Ну, але ми його можемо проводити хоч сьогодні, цей конкурс. Але буде питання в тому, що якщо управляюча компанія його виграє, вона буде змушена платити зараз повноцінний земельний податок, а це десь приблизно 2 мільйони гривень в рік, не здійснюючи наразі ніяку діяльність. Да? Тому ми хочемо, аби, і це передбачено тими змінами до законодавства, які пропонують, давати можливість органу місцевого самоврядування давати пільгу управляючій компанії до моменту початку діяльності звільняти її від сплати земельного податку. Да? Ми цього чекаємо. Як тільки така штука буде, ми обов'язково проводимо конкурс, визначаємо управителя, замовляємо частину проєктів на будівництво інфраструктури. Він дуже в хорошому місці, тому що там через нього проходить власне каналізація, яка йде до нас на очисні. По Вінницькому йде газопровід високого тиску, можна спокійно газ проводити, і це середнього, здається, там тиску, і під будь-які потужності. Спільно з Обленерго ми відпрацювали зміни до їхньої інвестиційної програми і передбачили зовсім поруч будівництво розподільчої станції, яка дасть змогу використовувати будь-які потужності по електроенергії для будь-якого виробництва. Скажімо, там тільки одну дорогу треба побудувати з Вінницького шосе донизу. Вона теж, власне, запроєктована. Ну, в принципі, побачимо зміни до законодавства, визначимо управителя і готові починати там. Все в тій стадії, коли треба тільки взяти і почати, дочекавшись отримання можливості на певні пільги для управляючої компанії. Інвестора, до речі, так само вже з десяток туди цікавилися. Да? Тобто вже багато хто виїжджав, дивився, аналізував логістику. Тобто ми зацікавлені з ним вже маємо. Але ця зацікавленість може бути практичною тоді, коли безпосередньо він запрацює. Що буде з півочим полем? Там заплановані два футбольні полі. Заплановані два футбольні поля, вони запроєктовані. Одне поле ми проєктуємо в штучній траві, повноцінне, велике. Одне поле ми проєктуємо в природній траві, в газон. Там буде невеличка господарська споруда, да, це там туалети, душові, роздягальні і будівля для зберігання інвентаря. Буде невеличка трибунка, така десь на 700-800 посадкових. Тобто там цей проєкт, він готовий. І ми навіть хотіли пробувати його цього року починати будівництво, але дійсно тут треба було зважити пріоритети і не залізти в довгобуд. Тому ми і не починали. Але там от саме такий спортивний об'єкт запроєктований. Він і для тренувань професійних команд, він і для ДЮ США буде для тренувань слугувати, він і буде слугувати для матчів на першість міста, області і так далі. Поки що того, що ми аналізуємо з бюджету, той, який ухвалений в першому читанні, в тої податкової бази, яку нам пропонують, ну, у нас бюджет розвитку буде в два рази менший, ніж він був у 2020 році. Це при тому, що у 2020 році він був в півтора рази менший, ніж був у 2019 році. Якщо буде такий, то починати не будемо. Якщо податкову базу трохи змінять, бо там же ж теж зараз йде боротьба, асоціація міст, міські голови, питання акцизу ми не хочемо віддавати, питання ПДФО, ми наполягаємо на тому, що, зважаючи на те, що це податок, який ми максимально стимулюємо, треба не 60 його адмініструвати до міського бюджету, а 65, дехто 69, дехто 70. Це ще дасть суттєве збільшення. Тобто все залежатиме від фінансового ресурсу. Тут такий об'єкт, що він фактично має будуватись 2 роки, да? І ми не хочемо, щоб це було більше. Менше це неможливо, тому що штучне поле можна побудувати за півроку. Ми його за півроку готові побудувати. А природнє, об'єктивно, воно має сезон перебути, щоб це було якісно. Тому що той, хто робить, кладе газон, рулони і потім зразу експлуатує, потім стикається з тим проблема з тим, що газон починає пріти, горіти і так далі. Він сезон, він має перезимувати. Да, як сказали всі нормальні агрономи. Перезимує, тоді його можна вже експлуатувати.